Ух, все. Піду пограю в диктатора трошки ще. І це унікальний випадок, коли українське законодавство більш розвинуте, ніж технологічні компанії. Фейсбук, по суті, став інструментом геноциду. Колеги, зізнайтеся, когось блокували в Фейсбуці, в Інстаграмі за пости, репости? Тільки за загублений пароль. Насправді ні. Ага. Відчуття, що щось не стараєшся, да? Недостатньо ненавидиш Росію. Ну, мені здається, більш раціонально не провокувати ці всі автоматизовані алгоритми там, чи модераторів, хто це розглядає, і не згадувати ті слова, за які блокують. Меседжі ж можна поширювати, просто ретельніше підбирати вординг. А тим часом ми все-таки спробуємо сьогодні вам розказати про те, що відбувається з соцмережами. Вітаємо нас в подкасті «Проект Інтелект». З вами ми, незмінні ведучі подкасту. Мене звати Андрій Бродецький. Я Сергій Купрієнко. А я Ольга Афанасьєва. Клас. І ми сьогодні про соцмережі. Говоримо, як завжди, про актуальне. Війна Росії в Україні продовжує змінювати світ і метавсесвіт, у тому числі соцмережі. Facebook, Instagram, Meta переписує свої правила, Google забороняє показ реклами в Росії і видаляє з YouTube відео з російською пропагандою, Twitter помічає джерела, які працюють на російську пропаганду, на державу і відмовляється їх рекомендувати. TikTok взагалі призупиняє завантаження всіх відео з Росії у відповідь на закон про фейкові новини. І кожна із цих новин є прецедентом у публічній політиці цих платформ. Про це сьогодні ми і поговоримо. Схоже, що підручники чи методички з правилами в соцмережах потребують нового розділу про геополітичні конфлікти. І вони пишуться прямо ось в цей момент. А де ви, шановні мої співведучі, читаєте новини? І як у вас справа з соцмережами? Ну, хочеться, звісно, сказати, насправді у нас є суперсекретна соцмережа, де ми читаємо тільки новини після ретельного фактчеку, але ні. Це Facebook, пробачте всі слухачі, які молодші 30 років. Це канальчики в Телеграмі. Також декілька наших ком'юніті, де є багато людей, які просто діляться новинами з якихось конкретних місць. Ну і плюс є декілька класних прямих лінків та каналів тим людей, яким ми допомагаємо, тому про багато новин ти дізнаєшся з перших уст, по-друге, правду без якоїсь редакції. Та, в принципі, це все. Насправді, мені подобається, особисто подобається, як працює підбірка новин у Google Newsfeed, прямо в хромі, в телефоні, вона доволі швидко адаптується до інтересів, до якихось штук. І якщо рік тому це була якась така дивна фігня, то зараз вони підтюнили, і воно працює абсолютно адекватно. Так, Google дуже хорошо таргетує ось цей Discover, тому що Google то знає про тебе трошки навіть більше, ніж Facebook. Тому що Facebook про тебе знає тільки те, на які ти сайти заходиш, на яких є Facebook Pixel або лайки від Facebook, які, до речі, багато сайтів зараз почали прибирати через проблеми із обробкою даних персональних. А Google знає, що ти дивишся на YouTube, що ти гуглиш. І з цього складається більш точний портрет. Я спеціально заходив, дивився у рекламний профіль, який склав на мене Facebook і Google. У Google, у Facebook набагато більше міток, тем, типу, якими я цікавлюсь. Але деякі з них зовсім не точні. Тобто, можливо, я рандомно на якийсь сайт зайшов, а воно подумало, що я цим цікавлюсь. А от у Google цих міток менше. Але вони всі точні, абсолютно всі релевантні. Тому can relate про Discover. Мені теж багато чого цікавого підкидає. От. Але крім нього, у мене, мабуть, більше важливіше розглядають інші джерела, це Twitter, в першу чергу. Теж все ще Facebook, хоча там більше таких соціальних новин, якихось не новин, а реакції на новини. І теж Telegram. Да, у мене приблизно така ж ситуація, це соціальні мережі. Не скажу, що я дуже часто читаю новини в медіа українських, але і зарубіжних це, точно The Economist, мій улюблений, і зараз буде несподівано італійське телебачення, тому що як тільки почалась війна, у нас, зараз там, де я живу, у нас є коти, і щоб їм не було дуже сумно,
для них в залі завжди включений телевізор, і, звичайно, всі новини були про нашу війну в Україні, тому дуже багато інформації я дізнавалася там, коли просто проходила повз. Ну, і також цікаво було подивитися, як зовні, за кордоном, говорять про наші події, наскільки це там правдиво, наскільки вони деталізують, і скажу, що досить такі, ну, нормально все це висвітлюється. Якщо глянути зріз по Україні, де українці читають новини, то там є доволі цікаві інсайти. Нещодавно пройшло дослідження медіаспоживання українців в умовах повномасштабної війни. КМІС, Міжнародний інститут соціології, проводив на замовлення опори. І якщо говорити загалом про велику картину, то відповідь на питання, якими соціальними мережами громадяни користуються для отримання новин в останні 2 місяці, можна було обрати кілька відповідей. Лідер тут, хто б ви думали, Телеграм. Майже 66%, далі YouTube 61%, Facebook 58%, Viber 48%, Instagram 29%, TikTok 20%, Twitter 9%. Цікавіше стає, коли глянути на розбивку цих даних по соцдем. Зокрема, по віку. Наприклад, Telegram – це більше важливе джерело новин для більш молодої аудиторії. Наприклад, серед категорії 18-29 87% читають новини в Телеграмі. YouTube важливіший більше для старшої аудиторії, Facebook теж для старшої, і Viber, Instagram, відповідно, і TikTok для більш молодої. Є ще розбивка по географії, там теж доволі цікаво. Що цікаво, наприклад, TikTok, люди 60+, дивляться майже настільки ж активно, як і люди від 18 до 30. YouTube, він дуже важливо відрізняється від інших платформ тим, що там тобі треба мінімальні зусилля зробити для того, щоб отримати контент. Є така цифра, що порядка 70% всіх переглядів на YouTube – це результат роботи рекомендаційних алгоритмів самого YouTube. Тобто тобі не треба старатись, ти можеш як на телевізорі відкинутись назад, а просто натиснути кнопку пульта, і тобі контент буде сам на тебе сипатись. Для мене дуже дивно великі показники щодо Інстаграму, це 30% майже, і TikTok майже 20%. Тобто люди якби не дуже хочуть напрягатися для того, щоб отримати якісь такі більш-менш якісні новини. І, ну, наприклад, там те, що я бачу в Інстаграмі, це більш такі емоційно забарвлені сторіс або пости, якісь такі супер-хайлайти, або щось таке не досить перевірене і надійне. Ну, TikTok для мене взагалі загадка. Підсумовуючи цю картинку по соціології, я б сказав так, що, ну, насправді українці читають новини на багатьох платформах. Ну, я думаю, немає нікого, хто отримав би новини тільки з однієї якоїсь, та, там, тільки з Інстаграма чи тільки з TikTok-а. Тобто це таке бомбардування з багатьох сторін, різні платформи. Щось контролюється американською компанією Meta, щось китайською компанією ByteDance. Українські пенсіонери сидять і дивляться те, що їм підкидають китайські алгоритми. Щось ізраїльсько-білоруською компанією Viber. І виходить дуже такий цікавий мікс. І ми також запитали у спеціалістки з моніторингу соціальних мереж громадської мережі «Опора» Насті Романюк, що найбільше здивувало авторів дослідження. Для мене, наприклад, було досить неочікувано в тому, що Viber не зміг перегнати YouTube. Хоча я думала, що тенденція зростання Телеграму, ми її можемо інтерпретувати як перемогу месенджерів над класичними соціальними мережами, але Viber не підтвердив цей тренд. Що не можна сказати про Телеграм? Телеграм підскочив неймовірно. Тому це все ж перемога Телеграму, а не перемога месенджерів досі, принаймні в Україні. Інше, що мене досить здивувало, в тому, що одне з, як можна було собі пояснити, як так різко підскочила українська аудиторія в Телеграмі, саме як джерела новин, повторюся, я це собі особисто пояснювала в тому, що місцева влада, державні органи влади, там ті ж ДСНС, наприклад, вони з початків вторгнення активно перейшли в Телеграм і перетягнули за собою аудиторію, тому що там банально навіть в тих місцях, там де з перших днів після 24 лютого були погано налагоджені на вулицях системи оповіщення про повітряну тривогу,
поки вони з цим працювали, вони сповіщали жителів про небезпеку через Telegram, Viber і тому подібні канали. Тому я це пояснювала собі таким чином. Але дослідження показали, що майже 60% користувачів соцмереж, які споживають там новини, не підписані на офіційні якісь сторінки. То це мене здивувало, і тоді нам доведеться копати ще трошки глибше, що саме так різко бустануло аудиторію, чи тут дійсно таке просте пояснення, що чисто зручність функціоналу Телеграму. Доволі цікавою знахідкою, на мій погляд, є невизначеність, тобто суспільного консенсусу щодо питань, наприклад, чи мають ЗМІ якось самоцензурувати себе і, наприклад, якусь або неприємну, чутливу, тому подібну інформацію краще не висвітлювати, або вони навпаки мають робити всю правду матку, висвітлювати все, не думаючи про те, як це вплине на аудиторію. Цього консенсусу немає. І також досить приємна для мене річ в тому, що, наприклад, дуже зросла старша аудиторія, яка споживає новини саме в соцмережах. Що мене дещо турбує, повертаючись до того, з чим ми ще не визначилися як спільнота, як працювати з дезінформацією. Тому що близько половини респондентів, знову ж таки, в точних цифрах можу помилятися, тому запрошую почитати наше дослідження на сторінках міста Опори, покладають відповідальність на роботу з дезінформацією, протидії дезінформації та поширення фейкових повідомлень повністю на державу. Частина респондентів, приблизно та ж сама кількість, говорять, що навпаки, це має бути в першу чергу відповідальністю самих українців. І отут, як на мене, це дуже критичне питання, яке вирішує і державну політику в інформаційній сфері. Нам дуже важливо це розуміти і працювати з тим, куди воно рухається. Дійсно, після того, як почалася повномасштабна війна, з'явилося багато різного контенту. З одного боку, з точки зору штучного інтелекту або з точки зору типу абстрактного регулювання, будь-який там 18+, або будь-який контент, який містить там насилля або якісь не дуже приємні зображення, я зараз буду говорити максимально канцелярською мовою великих компаній, він має бути заблокований. Давайте подивимося про те, що взагалі відбувалося. Що було на початку війни, як різні соцмережі фільтрували цей контент, і що відбувається зараз? Так, давайте коротко згадаємо, як розвивалися події після появи першого чутливого контенту. Користувачі соцмереж почали масово скаржитися на те, що їх пости видаляються. І, до речі, це продовжується навіть і зараз. Скарги надходили також до нашої Мінцифри. Тоді міністерство попросило припинити мета блокування чутливих публікацій в своїх соціальних мережах для того, щоб допомогти розказати правду, да, про те, що відбувається в країні, про те, як розвивається ця війна. Пізніше український уряд звернувся до компанії Meta з проханням надати на цей список заборонених слів, термінів, які не можна вживати. Але Meta цього не зробила. З боку українців це виглядає як да, покажіть нам, може ви там неправильно розумієте наш контекст, неправильно розумієте нюанси мовні, так? Але з боку платформи це теж можна зрозуміти, вони неодноразово вже, ну так, неофіційно це комунікували, що вони просто не можуть цей список віддати в паблік, тому що інакше ті, хто хоче поширювати якийсь заборонник, то там хейт-спіч і так далі, вони просто будуть знати, ага, ось це не можна, будемо, значить, по-другому говорити. Тому, ну, якби в цьому є сенс, що ось цей список вони поки що тримають закритим. Хоча неодноразово ці внутрішні гайдлайни мети, які постійно змінюються, потрапляли вже у відкритий доступ, їх журналісти публікували, переказували, звертали увагу на якісь можливо, нераціональні моменти в цих гайдлайнах. Ми ще пізніше про це згадаємо. Яка там історія була? Тому що я взагалі про дозволити користувачам з України закладено це. Це утекло через Reuters, що вони отримали доступ до внутрішніх документів Meta, і нібито має там Meta дозволити внести це як виняток. Але коли це попало в паблік через Reuters, дуже швидко там в Росії всі збудилися і вирішили назвати Meta терористичною організацією, яка, мовляв, закликає до ненависті в бік росіян.
І Мета так це публічно і не прокомунікувала про те, що да, дійсно ми даємо ок на такий от hate speech. Але насправді я пропоную подивитися на цю історію з боку Мета. Дивіться, у вас починається повномасштабна війна в одній країні, так? І ви починаєте думати, так, ну щось у нас там, зрозуміло, стало багато там, емоційно забарвленого контенту, можливо, давайте якось його блокувати людей, да? Ви зі своєю командою продуктовою дивитесь, окей, і скільки в нас такого контенту, а там, умовно кажучи, показники, там, мільйону людей в день бажає смерті, самі знаєте кому. Починати за це блокувати, це буде ну, такий скандал, що потім просто від нього Мета ніяк не відмиється. Відповідно, я думаю, що вони просто мусили якимось чином послабити ось ці внутрішні свої обмеження, тому що інакше ну, їм би прийшлось перебанити, мабуть, 99% активної аудиторії Facebook в Україні. І це був би скандал скандалів. На додаток до всіх тих, які у них і так були в останні роки. Тому я думаю, що ось цей чи злив через Reuters, чи дійсно це був витік, він можливо, їм трошки трошки полегшив, да? Те, що їх офіційно заборонили в Росії, я думаю, це їм дуже сильно полегшило роботу в Росії, в тому плані, що ну, взагалі там можна не орієнтуватися на їх закони. Нас забанили, окей, до побачення. Хто пролізе через VPN, дивіться, хто не пролізе, до побачення. І дуже важко вносити будь-які серйозні зміни до фільтрації контенту, і неможливо найняти стільки людей, і щоб YouTube продовжував залишатися там умовно безкоштовним для креаторів, щоб вони фільтрували весь контент. Плюс, знову ж, ну, і з цим також є своя проблема, тому що ти не можеш слідкувати за тим, що ці всі люди будуть робити свою роботу правильно. Але що вони роблять? Вони працюють не над блокуванням, а над деамплифікацією. Тобто, якщо штучний інтелект, алгоритми з людською верифікацією, якщо це система, яка над цим працює, детектить, що це відео або цей канал, він є там небезпечним, тобто він спливає видачі набагато меншою кількістю людей. Таким чином, з одного боку, це не є загрозою для свободи слова, тому що це інша та ж дуже важлива штука. З іншого боку, це є спосіб якось привносити сюди регуляцію в тому світі, в якому ми не можемо абсолютно точно. Ну, тобто, коли в тебе є людина, яка 24 години на добу думає, як зробити тобі боляче, вона знайде цей спосіб. Всі соцмережі, ну не рахуємо Телеграм з їх каналчиками, да, але всі соцмережі, в яких пости публічні, так чи інакше забороняють прямі заклики до насильства. Так. На відміну від українського законодавства, яке 3 березня був прийнятий, нагадаю вам, законопроект про участь цивільного населення в відсічі збройної агресії, де будь-який громадянин України, вбивши москаля, який на нього нападає, який приймає участь у збройній агресії проти України, йому за це нічого не буде. І це унікальний випадок, коли українське законодавство більш розвинуте, ніж технологічні компанії. Так, але на відміну від інших компаній, які володіють соцмережами, Мета вжила ряд безпекових заходів, і тут, зокрема, корисним став досвід пандемії, да, як і в багатьох сферах нашого сучасного життя. Тобто ті заходи, які Мета вживала для того, щоб якось так координувати або управляти зграєю антивакцинаторів, вони аплікувалися також на період війни України-Росії. Зокрема, це там, да, списки рекомендацій спільнот, де можна отримати підтримку як гуманітарну, так і підтримку там, щодо свого ментального здоров'я. Щодо безпекових заходів, які я згадувала, у Мета є можливість закрити свій профіль користувачам в Facebook. Якщо користувач, да, знаходиться в містах та селищах, де відбуваються бої, то це досить такий непоганий секюрний захід. Також можна приховати списки своїх друзів в Facebook або переглядати підписників в Інстаграмі. Також імена рекламодавців з України стали приховані. Крім того, що ще зробили Мета по роботі з контентом, відкрили Центр спеціальних операцій, це, мабуть, вже якась 10-та сутність, яку вони створюють для цього. В них є Integrity, там Global Affairs Team і так далі, які займаються моніторингом контенту із залученням носіїв мови, співпрацює з українськими ГО, фактчекерами та урядом. До речі, коли ви бачите, що якийсь поширюється пост із
приміткою, якраз про те, про що ми про що Сергій ти казав, що борються не із фактом поширення, да, тому що це просто неможливо технічно, а саме із поширенням, тобто приписка з'являється до графічного контенту, до відео, що це було перевірено командою фактчекерів, і насправді це там вирвано з контексту, чи там старе фото. Позначаються повідомлення від державних ЗМІ, ну, до речі, не тільки на Фейсбуці, в Твіттері теж, і в Ютубі теж, якщо афільована із держави, не тільки з російської, там про це позначено. І, відповідно, сторінки, які мають історію поширення сумнівного контенту, вони в результаті теж отримують зниження охоплення. Так от, не дивлячись на всі ці заходи, ну, заходи, десь вони потрапляють у прес-релізи організації, так? Але про їх безпосередній імпакт, так? Наскільки вони вирішили проблему, ну, про це ми можемо судити як користувачі. І ми бачимо, що, ну, ці заходи, м'яко кажучи, недостатні. Мені здається, що вони дуже-дуже тонко проходять по лінії, коли просто з одного боку додати таку кількість заходів, щоб люди втрималися від переходу в інші соцмережі. І цікаво, що війна в Україні – це не перша, не перший конфлікт, якщо говорити так більш широко, так, не тільки війна, який має резонанс, зокрема, в Фейсбуці, який створює проблеми із регулюванням контенту в Фейсбуці, тому що у 16-17 роках там була дуже сумна історія, коли Фейсбук, по суті, став інструментом геноциду. Не те, що Фейсбук якось спеціально це програмував, просто це була найпопулярніша соцмережа, а там почались етнічні певні конфлікти, коли воєнізований уряд дуже жорстоко провадив свою політику щодо населення етнічної групи Рохіння. І вийшло так, що Facebook, месенджер, групи, зокрема, це був один із інструментів для такої дуже антигуманної пропаганди на адресу цієї групи населення. А люди у Фейсбуці цього не знали, поки їм не сказали, вони не розуміли, у них там просто не було модераторів, які розуміють цю мову. І вже коли там міжнародні організації, коли всі вже прийшли до Фейсбука і сказали, де ви в курсі, що ваш Фейсбук – це взагалі інструмент геноциду у М'янмі, тоді вже мусив Фейсбук після дуже резонансних скандалів найняти модераторів, розбиратися із м'янмарською мовою і щось робити, якось це все регулювати. Це теж, до речі, така не поодинока історія, коли тех-люди створюють щось, створюють якийсь продукт, а користувач робить не те, чого від нього очікували ті, хто робив цей продукт. Та багато мемів ми про це бачимо, да, про те, що та це проста фіча, юзер розбереться, і юзер там щось дуже робить незвичайне. Весело, коли це весело, і не весело, коли це не весело. Коли інструмент, який на презентаціях продукту Фейсбука ми зробили для вас нові опції для спілкування з рідними, для спілкування з друзями, для того, щоб ви могли поділитися радістю, знаходяться люди, які виявляють, що цей класний інструмент, наприклад, це для поширення пропаганди, дезінформації, чи взагалі до поширення ідей ненависті до якоїсь певної групи людей. І тут завжди так це працює, що, ну, що є лаг певний в часі. Ти не можеш це передбачити, створюючи продукт, всі можливі варіанти того, як ним будуть користуватись. І завжди виходить такий таймлайн. Facebook чи Google чи хто-небудь щось створює, користувачі використовують це нормально, використовують це ненормально, тільки тоді доходить цей зворотній зв'язок до виробника продукту, він там щось починає в ньому змінювати, і все одно час триває, і є певний геп, в який все можна. Так і має бути, тому що в чому проблема? У тебе, ти випускаєш інструмент, будь-що, ним користується типу мільярд людей, з них 99% це роблять для того, щоб постати фоточки котиків, себе, своєї їжі та спілкуватися з рідними. Тести, який ти чайник. Да, і мільйон таких штучок. Але є 1%, який цим користується для того, щоб робити всяку фігню. Але фішка в тому, що
це дуже видно. І це, ну, не те, що це дуже боляче. І тому невеликий відсоток людей, які використовують інструмент для якихось там деструктивних цілей, змушує вводити обмеження, які роблять не окей на решті там 990 мільйонів. Так, і про те, чи є ефективною публічна політика компанії у зв'язку з повномасштабним вторгненням, і чи є виклики, яким компанія не може дати ради, ми запитали вже відому нам спеціалістку з моніторингу соцмереж Анастасію Романюк. Вони для України зробили найбільше, ніж вони коли-небудь робили для інших ринків. Як ми дізналися з Facebook Papers, які були злиті, якщо не помиляюся, в листопаді 2021 року, то на те, щоб модерувати і працювати загалом з контентом в США, виділяється більше 80% всіх ресурсів, які вони виділяють для цієї мети. І через це ми дійсно вдячні Фейсбуку за те, що вони зробили більше, ніж коли-небудь. І після початку повномасштабного вторгнення вони активно співпрацювали з українськими громадськими організаціями. Наприклад, коли вони ще не так обмежили політичну рекламу, і коли ще була відкрита можливість з Росії таргетувати політичну рекламу на український ринок, тоді ми активно моніторили, що таргетується на українську аудиторію, і коли ми знаходили заклики в підтримку війни, там дезінформація будь-якого розливу і тому подібне. Ми подавали ці повідомлення, ці сторінки, які їх поширюють, для того, щоб Фейсбук першочергово звернув на них увагу, щоб це було швидше. Далі ця співпраця, вона спала. І зараз вони говорять про те, що вони інвестували більше ресурсів для того, щоб покращити україно-російськомовні алгоритми, автоматичне розпізнавання тексту. Але як ми бачимо, грубо кажучи, кожна наступна трагедія в Україні починаються проблеми з блокуванням самого контенту, з блокуванням людей, які його поширюють. Вони кожного разу говорять, що вибачте, це просто наші алгоритми, вони автоматично налаштовані на трекінг сенситив контенту і тому подібних речей, тому ми не встигаємо реагувати. Або, наприклад, те, що хештег Буча Масакр, який поширювався після того, як ми дізналися, що росіяни зробили в Бучі, вони також вибачилися після того, це була помилка, що цей хештег зник, і слава Богу, Russia is a terrorist state хештег тримається і буде триматися, скільки це, на жаль, потрібно. Але для мене особисто ситуація в тому, що, вибачте, ми не адаптували алгоритми. За півроку ви досі не адаптували алгоритми, що доводить, наприклад, один з останніх випадків Ізюм, це знову відбувається. Це показує в тому, що вони все одно, незважаючи на свою публічну позицію, намагаються не витратити зайвих ресурсів. І, як на мене, це досить абсурдна позиція. Коли ми говоримо про країну, у якій війна йде 9-й рік, говорити про те, що ви не навчилися адаптовувати алгоритми під місцевий контекст, для мене це недостатньо для того, щоб з повагою зараз до них ставитися. Інша критична проблема, яка у нас зараз є, в тому, що Facebook заборонив таргетувати політичну рекламу на тимчасово окуповані території. І чому для нас це така кричуща проблема? Тому що що роблять росіяни на тимчасово окупованих територіях? Одні з перших кроків, що вони роблять, це формують цю інформаційну ізоляцію населення для того, щоб їм згодовувати всю пропаганду, всю дезінформацію для того, щоб їх контролювати. По факту, таким чином, соціальні мережі залишаються одним з єдиних майданчиків, як Україна може дотягуватися до цих людей і, наприклад, спростовувати те, що Київ впав, як намагаються їм внушити окупанти, і тому подібні абсурдні речі. І коли Фейсбук робить подібні дії в тому, що вони прикрили для нас можливість рекламувати для них політичний контент, це обмежує можливості держави України, місцевої влади, наших ЗМІ дотягуватися до цих людей. Да, досі залишається відкритим Телеграм, але в ситуації, наприклад, залякування, люди бояться часто заходити на проукраїнські телеграм-канали, тому що не у всіх людей достатньо висока цифрова грамотність, щоб бути впевненим, що те, що вони зайшли, наприклад, на українську правду, коли окупант буде перевіряти телефон, десь не відобразиться в історії і так далі. Це їх фізична безпека. З рекламою тут з них, як так би мовити, взятки гладкі, тому що ти не обираєш, яку рекламу ти побачиш у Фейсбуці. Да, Настя правильно озвучує
мотивацію Фейсбука. Але я дивуюсь, чому для неї це виглядає абсурдно. Для мене це навпаки виглядає логічно. Тому що Фейсбук, Мета – це публічна кампанія, у якої задача збільшувати профіт і звітувати раз у квартал перед своїми інвесторами про те, як у них справи, як їх динаміка. А справи у Мета зараз не дуже гарно, а нещодавно у них вперше за весь час був спад активних користувачів. Вони все ще дуже багато заробляють. Вони, не дивлячись на те, що там сильно подешевшили їх акції, вони все ще в топ-10 найдорожчих компаній США. Але динаміка не позитивна, і це не радує нікого із інвесторів, і я думаю, із команди теж. У них зараз звільнення. Тобто компанія переживає в чергове, там за останні свої 5-6 років, чергову кризу. І на фоні цього їм до них висувають такі вимоги, що ви в курсі, що у вас тут там 20 тисяч, скільки в Україні користувачів Facebook, десь більше 10 мільйонів, да? Там десяток мільйонів користувачів, у яких дуже емоційний контент, sensitive контент, вони просто можуть фотографувати те, що вони бачать за вікном, і це вже там буде порушувати політики Фейсбука. І це дуже такий непростий виклик для Фейсбука. При тому, що Україна далеко в них не в пріоритеті. Крім того, ми говоримо зараз про контент в цілому, так, про контент, можливо, який люди постять, самі користувачі, але була ще велика проблема із контентом, який публікують власне медіа, ті, для кого Facebook – це суперважливий канал для дистрибуції. І я запитав про те, які проблеми переживали медіа у виконавчого директора «Української правди» Андрія Бабрикіна. До нього я звернувся не тільки тому, що він виконавчий директор одного з найбільших українських медіа, а до того ж він ще медіа-аналітик, який досліджує саме роботу платформ, їх взаємодію з медіа і веде розсилку змістовно про це «Медіа-3». Давайте послухаємо, що розповів Андрій про проблеми українських медіа. Головна проблема була в тому, що ми постійно отримували якісь страйки та бани, особливо на Фейсбуці. Здебільшого ці бани були пов'язані з тим, що ми публікували контент про батальйон Азов, про якісь новини, пов'язані з ситуацією в Маріуполі. А за правилами Фейсбука батальйон Азов включений до списку Dangerous Orgs, тобто організацій, які Фейсбук вважає терористичними та тими, що пропагують violence, і тому будь-яка глорифікація цих організацій є забороненою. Але, на жаль, багато новин, які пов'язані з ситуацією з бійцями батальйону Азов, вони також чомусь вважаються глорифікацією, навіть якщо це такі сухі новини про бійців Азову або щось пов'язане з Азовом. В квітні, травні та червні та липні ми постійно отримували якісь або страйки, або обмеження, або дуже суттєві обмеження органічного охоплення нашої Facebook-сторінки. І зараз я не можу сказати, що на 100% це охоплення повернулося до норми, до нормального рівня. І з тією інформацією, яку я маю з локальних медіа і від колег з національних медіа, більш-менш така сама ситуація у всіх. Це дуже важливий момент, тому що якраз медіа – це ті, хто наповнює наші соцмережі якісною інформацією, де сидять спеціально навчені люди, професійно збирають, обробляють і поширюють інформацію, яка дійсно є перевіреною. Тим не менше, почали отримувати страйки, почали отримувати тіньові бани, і в чому ж проблема цих банів, що його нібито знімають, так, там якісь обмеження на сторінку, але охват в тебе знижений. І от Андрій говорить про те, що у них охвати не повернулися навіть на ті рівні, які були до всіх цих страйків. І це саме проблема і в інших національних медіа, у інших локальних, тобто усвідомте, що всі українські медіа зараз через те, що ось така от політика у Фейсбука була не готова до війни, вони тепер не можуть поширювати звичайний контент, навіть не той, не якийсь там контровершал. Фейсбук – це один з інструментів, так? І можна, звісно, багато енергії витратити на те, щоб боротися з тим, як він працює, але медіа для того і медіа, щоб використовувати максимально ефективно ті інструменти, які в них є. Можна срачі розводити. Так, да, це дійсно правильне зауваження, тому що
Ну, тому що в ньому є алгоритми, тому що в ньому є ось цей секретний соус, який для нас незрозумілий, це блекбокс, і воно впливає на те, що читають мільйони людей. У Телеграма трошки не так, там є політики, але немає алгоритмів. Тобто, на що ти сам підписався, нажав підписатись, те ти і бачиш. Так? Тобто, там більше відповідальності на користувачах і банять тільки якісь там зовсім терористичні організації. Аналогічно там в інших месенджерах. От YouTube, да, у YouTube теж є великий дуже цей аспект, що працюють алгоритми. 70% переглядів – це результат роботи рекомендаційних алгоритмів. Але там ніби з політикою трошки все більш-менш зрозуміло. Вони доволі ясно показали, заблокувавши багато каналів російської пропаганди. Вони викатали величезний список там каналів, які заблочили, і приймають ці скарги, і, в принципі, доволі непогано справляються зі своєю роботою. Теж аналогічно, вони не можуть там зразу все на вході банити, інколи постфактум банять, але ну, з YouTube якось трошки простіше. А от Facebook така дуже цікава штука, про яку можна говорити. І ще короткий тейк про те, що я запитав Андрія, який його прогноз, що буде далі з цією публічною політикою Фейсбука, і його прогноз невтішний, що вони не дуже теж будуть давати великий пріоритет цьому, особливо в Україні, тому що у них на носі там вибори в США, всі ресурси будуть кинуті туди. І ще теж важливий такий момент, на який Андрій зауважив, що ринок України, він крім того, що не дуже грошовий для Фейсбука, він ще й зменшується. Він не перспективний, тому що депопуляція в Україні, населення виїжджає, там, зменшується. І, на жаль, ми не можемо очікувати якихось дуже великих знаків уваги з боку Мети в майбутньому. Так, і ми поговорили з фахівчиною з медіамаркетингу та маніпуляційних практик Оксаною Мороз стосовно того, яким чином дії компанії Мета, які ми обговорили сьогодні, вплинули на інформаційне середовище в соціальних мережах. І чи залишились якісь проблеми, вони залишились, спойлер, на які соцмережі можуть вплинути? Більше з того, що ви перелічили, воно було зроблено вже давно, і воно існувало ще десь, напевно, з середини 20-го року, тобто з ковіду. Там вже почалася, в березні, здається, 20-го року розпочалася співпраця з фактчекерами і маркування контенту. Тоді ж, чи, можливо, навіть раніше, почали вже по всьому світу, і до нас ця хвиля докотилася, маркування, власне, джерел інформації. На початку повномасштабного вторгнення було достатньо багато зроблено в ручному, на півручному форматі, ось, але зараз якоїсь системи не випрацьовано. То тут питань дуже багато, і зрештою ми зараз обговорюємо Facebook, а насправді з YouTube ситуація дуже схожа. Там, в принципі, говорити про те, що вони щось робили, крім ручного режиму, я таких фактів не знаю. Тобто так, вони переблокували достатньо багато каналів, так, вони заблокували певні канали на території України, але говорити про те, що було зроблені якісь системні речі, коректування алгоритмів і так далі – ні. Основна причина, як на мене, це те, що так, вони бачать російсько-українську війну, але ні, вони не розуміють, що ми де-факто є полігоном, який показує всі вузькі місця. Ось і просто бери і ці вузькі місця думай, як закривати. Або, можливо, вони це роблять, ми цього не бачимо і побачимо в якійсь перспективі. Чому соціальні мережі цього не роблять? Питання напівфілософське, тому що все буде врешті-решт спиратися в наявність у них ботів і в великому відсотку, який вони не хочуть і не можуть визнати. Знову ж таки, з економічних причин ми бачимо цю проблему, яка зараз є з Твіттером із позовами Ілона Маска. От це ситуація, яка власне суттєво вдарить по вартості їхніх акцій і так далі. Тому це таке трохи замкнуте коло. З одного боку, ніхто, всі визнають, що проблема є. З іншого боку, ніхто нічого не робить, щоб ця проблема була вирішена. Хоча, як ми бачимо, по прикладу пандемії, якщо потрібно, то буквально за лічені тижні та місяці розробляються рішення, які достатньо ефективними. До речі, із позитивного, що можна зазначити, це Google задекларував, правда, я ще не бачила це в реалізації, що вони будуть проводити таку своєрідну фейкову інфікацію людей. Тобто вони будуть вкидати таке навчання своєрідно робити, тобто показувати людям фейки, говорити, що це фейки, для того, щоб коли вони потім з цими фейками зіштовхнулися в реальному житті, то, відповідно, скажімо так, з меншою долею ймовірності на них, власне, реагували. Тобто своєрідна така вакцинація. Якщо трошки підсумувати все те, про що ми поговорили до сих пір, то дуже очевидний заклик, будь ласка, слухачі, вибирайте, що ви читаєте. А що в нас про Телеграм, до речі, там? Що по Телеграму? Що по Телеграму, так. Да. По-перше, він москальський. Так.
І все, кінець історії. Пам'ятаєте, що на початку війни були такі вброси про те, що Павел Дуров хотів заблокувати Телеграм на території України через те, що неможливо модерувати контент, і він був типу такий протиукраїнський, але потім все відмінили через там день чи через два. Ми вже трошки торкнулися тієї теми, що є певні особливості модерування контенту в Телеграмі. Да, тобто він майже відсутній, і ми запитали про це спеціалістку з моніторингу соцмереж, вже відому нам Настю Романюк. Особливості модерації контенту немає, того що модерації контенту практично немає. As simple as that. В чому специфіка Телеграму? В тому, що цей продукт з самого початку презентувався як відповідь цим великим компаніям-гігантам з їхніми складними політиками, з їхніми надмірною на точку зору творців Телеграму модерацією контенту, що межує з цензуруванням, свободою думки і так далі. І через це модерація контенту там мінімальна. То, наскільки мені відомо, в українському контексті, коли вдавалося щонебудь зносити в Телеграмі, це просто заспамлювати ці канали там автоматизованими скаргами на те, що в цьому каналі публікують там дитячу порнографію там або ще щось подібне. Але якщо ми говоримо про дезінформаційні повідомлення, наприклад, в 2020 році з'явилося дослідження LegionNet, яке підтверджує, що в Україні функціонує мережа кремлівських телеграм-каналів. У 2021 році СБУ підтвердило ці знахідки. Це доволі відомі кейси телеграм-каналів «Легітимний», там «Женщина з косою» і тому подібні популярні назви, але вони досі функціонують, вони досі мають велику аудиторію, тому що навіть після висновків розслідування СБУ Україна нічого не може з цим зробити. Як мінімум того, що нам банально немає навіть до кого звертатися, тому що ми дуже мало чого знаємо про Телеграм як компанію, дуже мало даних. І тому вони досі функціонують і процвітають, і після вже початку повномасштабного вторгнення 24 лютого СБУ розширили цей список телеграм-каналів, які підтверджено куруються російськими спецслужбовцями, до сотні. Але жодним чином вплинути на те, щоб вони зникли з українського інформаційного простору, держави Україна немає цих можливостей. І це, як на мене, ключова проблематика Телеграму і чому ми так голосно почали про нього говорити. Тому що після початку повномасштабного вторгнення люди масово перейшли в Телеграм. Це перший пункт. Другий пункт в тому, що ще до 24 лютого, задовго до, були створені десятки телеграм-каналів, які готувалися як ось ці майданчики для територій, які вони в результаті окупували або мали амбіцію окупувати. Тобто там були, наприклад, городська адміністрація Білої Церкви або інших населених пунктів, наприклад, Київської області. Тобто вони довго працювали над тим, щоб сформувати цю інфраструктуру інформаційну, коли вони, як вони сподівалися, окупують Україну, щоб одразу її запустити. На тих територіях, які їм поки що вдається тримати, і вони залишаються поки що тимчасово окупованими, ці телеграм-канали успішно функціонують, там воєнна адміністрація города там, Мелітополя, наприклад. Там, ці території, які їм, дякуючи ЗСУ, не вдалося окупувати, вони там залишили болтатися, частина з них видалена, але, знову ж таки, щось з цим зробити ми не можемо. Мені взагалі не подобається, не те, що не подобається, я хочу... Вайб про те, що ми маємо це забороняти, він, ну, який всюди, про Фейсбук, про Тік-Ток, про будь-яке ще, взагалі така дуже українська штука або посилкова. Якщо нам щось не подобається, давайте його заборонимо. А, і тут ми, і взагалі дуже класний Настін коментар, він якраз от про цю сторілайн. Така біль від того, що ми не можемо заборонити щось, що нам наносить шкоду. Але ми не можемо заборонити, ну ми типу можемо, звісно, але хто нас послухає, ми не можемо заборонити москалям стріляти по нас ракетами, ми не можемо заборонити будь-кому писати щось в будь-якому каналі. Що ми можемо точно робити, куди ми маємо направляти набагато більше енергії, замість того, щоб
там жаліти з приводу того, що Фейсбук якось не так це робить. Ми можемо самі стріляти, можемо самі писати. Саме так. Це набагато важче. Але здається, що ми не можемо піти, ну, не можемо дозволити вже піти собі простим шляхом. Отут заборонити, отут написати. Ми маємо вже йти довгим, болючим, але правильним шляхом, коли ми створюємо свої канали, свої платформи, свої сенси і туди зовемо людей. Давайте скажемо прямо і чесно, що неможливо, це просто нереально написати таку полісі для будь-якої із платформ, яка все врахує. Тому є варіанти. Може бути те, що робить Telegram, так, він там не робить алгоритмів, він перекладає більш відповідальність на користувачів і блокує тільки там якісь зовсім-зовсім уже заклики до вбивства і тероризму. Є Facebook, який крутить свій чорний ящик з алгоритмами. І треба прийняти це, як є. Завжди буде ось це доганяння. Щось пішло не так, окей, міняємо полісі. Ага, тут ще щось вилізло, окей, ще міняємо полісі. Тобто завжди буде якийсь геп для того, що щось не так. І до речі, про те, що сказав Сергій, про те, що давайте створювати свої сенси, давайте самі щось робити, писати і говорити. Я б тут хотіла згадати, ну, ми говорили, да, там раніше про що у нас є IT-армія. І в Україні також з першого дня війни була створена так звана PR-армія, да, PR-армії. Я звернулася за такою якусь статистикою, да, поглянути на ефективність цієї діяльності до Юлії Петрик, однієї співзасновниці піар-армії і спеціалістки з даного напрямку в компанії МакПо. І ось вони говорять про потенційний аутріч, да, тобто до потенційного охоплення десь більше 2 мільярдів людей своїми публікаціями по основним подіям під час ось цієї війни. Вони були згадані там в ряді країн, в 74, да, країнах, зокрема. Тобто, ну, дуже такі велика робота була пророблена і робиться наразі. Але, да, що там на Ютубі? Не туміть вже. Давайте про нього поговоримо. По-перше, Ютуб належить компанії Google, а Facebook належить компанії Alphabet. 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 До речі, що цікаво, що насправді я зараз думаю, з точки зору штучного інтелекту, з Фейсбуком працювати простіше, тому що дуже багато чого в публічному доступі. По-друге, тобі не треба робити транскрайбінг відео, тому що більшість постів – це текст, може бути з якимись картинками, так? А для того, щоб працювати з відеоданими, це складніше. Причому у Ютуба, до речі, теж були проблеми із ось цими непрозорими алгоритмами рекомендацій, тому що так влаштована ця система мотивації всередині алгоритму, що якщо у нас є такий спектр, на одному кінці спектру у нас дуже виважений, стриманий контент, аналітичний, такий сухий, а на іншому кінці спектру у нас супер-крейзі, конспірологія, хейт-спіч, просто якесь безумство, то engagement буде більше викликати той контент, який ближче до безумства. І якщо людина там не супер зацікавлена прям багато вкладатися в навчання цього алгоритму, то просто її сам алгоритм буде підштовхувати до такого більш вовлікаючого контента, і автоматично людина буде зсуватися по цьому спектру. Були історії про те, як люди просто заходили подивитись YouTube, просто не вимикали автоплей, і врешті опинялися от саме в цій точці дуже шаленого контенту, ставали радикалами, наприклад. Тому у Ютуба теж насправді багато є проблем із цими непрозорими алгоритмами. Тим більше там немає інструментів, доступних для аналітики, таких як, наприклад, CrowdTangle, який працює у Фейсбуці. Специфічних політик щодо України в Google немає з одного боку, з іншого боку, вони працюють над тим, щоб видаляти контент, який виправдовує або якось обілює вторгнення Росії, та вони працюють над тим, щоб розширювати блокування російських державних медіа або медіа, які спростюються державою. А що по TikTok у нас? Давайте про китайську компанію поговоримо трохи. Про китайську компанію, так. TikTok є частиною материнської компанії ByteDance. Публічно TikTok заявляє, що вони поза політикою. У той же час керівництво компанії перші дні не вживало слова «Україна» та «Росія» в публічних заявах. І те, що відбувається, а те, що відбувається, є війна, називало це
ситуації. І вони прийшли до такого цікавого рішення. Вони припинили показувати, якби припинили обмін контентом через кордон. Тобто вони припинили показувати користувачам з України контент з росіян і навпаки. А здається, ще й заборонили завантажувати росіянам. Не знаю, як зараз там дозволили, чи ще все ще тривається заборона. Що цікаво, що те, про що ми говоримо, це TikTok. Це глобальна версія програми, яка спочатку з'явилася в Китаї. І її китайська версія Douyin, вона дуже сильно відрізняється. Ну, тобто, візуально вона дуже схожа, це практично той же самий TikTok, але по контенту і по політикам дуже відрізняється, тому що там все по законам Китаю, там всі сервери всередині в Китаї, і весь контент цензурується відповідно до законодавства Китаю. Тобто там не знайдеш ти контента про Тяньаньмень, про комуністичну партію, Сі Цзіньпіня і так далі. Більш того, писали глядачі, що у якраз у китайській версії, в оригінальній, в Douyin, можна знайти дуже багато російської пропаганди. Але ми знаємо, що TikTok про цьому в нас дивляться, слухають в основному більш молодий сегмент аудиторії і дуже багато дітей. І що цікаво, що TikTok робить кожен раз морду кирпичом, і цей факт стараються не дуже коментувати, тому що там, де діти, там має бути спеціальні політики. Сергій, а твої молоді сегменти аудиторії дивляться TikTok, чи вони фанати Ютубу? Ні, вони дивляться TikTok та Ютуб. І, ну, там мій особистий досвід з цим, він такий, що з того, що я бачу, що вони відбуваються, ну, я не той батько, який заглядає в телефони або ставить якісь обмеження, тобто... Ви просто користуються моїм аккаунтом, а я далі дивлюсь історію, так? Да? Так, моїм аккаунтом в TikTok, так, да. Ні, насправді, але то, що ми з ними обговорюємо, то контент, який в них в лентах, дуже схожий на те, що там взагалі в нашому середовищі, в телеграмах, в Фейсбуку, усюди. І да, часто прориваються якісь штуки, які деструктивні, але я щасливий батько, тому що ми змогли так побудувати такі контакти і так виховати дітей, що вони це приходять, показують, ми з цього ржемо або плачемо, і, ну, тобто, діти здорові в цьому плані. Але я розумію, що це все ж таки дуже така, дуже цікава і дуже може бути небезпечна штука. У нас були кейси, коли у мене були довгі розмови з дітьми, пояснювати складні штуки через складні пояснення, тому що прилітав якийсь нертив про війну, про москалів, про причини, які ти такий вау, стоп, це не так. Краще розігнав зраду хтось, да, через TikTok. Я доповню, що не тільки для молодої аудиторії це важливо. Якщо глянути на вікову розбивку цю TikTok і інших соцмереж, то TikTok якраз популярний і серед молодої аудиторії, і насправді серед середнього там віку, а особливо серед старших, 60+, які теж насправді не дуже медіаграмотні, можливо, навіть і слабші, ніж 18. Важлива дуже метрика, яку треба згадати, що середній час користувача в TikTok це півтори години. Півтори години. Це найбільше, більше, ніж YouTube, більше, ніж будь-що інше. Ми дуже багато поговорили про алгоритми та про технології і про те, як самі люди використовують ці соціальні мережі, як вони маніпулюють, а інші піддаються цій маніпуляції. З Оксаною Мороз ми якраз поговорили про те, як маніпуляції в соціальних мережах використовуються і які саме інструменти цього вона спостерігала. У нас постійно щось відбувається в соціальних мережах. З останнього, звісно, це теми, які стосуються дискредитації волонтерів. Це така багатоступінчата кампанія, яка велася Росією буквально з перших днів. Зараз, в силу багатьох причин, це почало активуватися. На це було кілька причин. По-перше, іде свідома кампанія з боку так званого антиковідного руху, який колись спеціалізувався на земельній реформі, потім на тарифному майдані, потім на ковіді, а тепер дискредитації всього, що потрібно Росії. Раніше це були просто вкраплення, то що ви думаєте, у нас корупції немає, от всі не всі волонтери однакові, там і так далі. Потім вони почали протягувати ці новини, які почали з'являтися в інформаційному просторі, і, звісно, узагальнювати їх.
І, звісно, коли зараз почали з'являтися відкриті справи на волонтерів, обшуки, це береться на прапор і розноситься як те, що ось волонтери, вони такі. Тут так само велика проблема із комунікацією державною, тому що всі справи проти волонтерів, вони комунікуються не зовсім коректно. Ось і багато є запитань до доказової бази. От далі, якщо залишити волонтерів в стороні, то звісно, в нас дуже багато тем, які стосуються і дискредитації українського війська, тобто постійно з'являються вкиди. Пішов контрнаступ, 2000 нібито загиблих за один день. Звісно, розганяють для того, щоб отримати паніку. От тільки пішли якісь хвилі пополонених і так далі. 60 кастрованих наших хлопців повернулися, щоб не було мобілізації. В соціальному мережі всіляко підтримують і віддають пріоритет емоційному контенту. От, тобто вони, звісно, намагаються це фільтрувати, але власне весь контроверсійний емоційний контент у них в пріоритеті. Звісно, що всі маніпуляції вони саме такі, а всі пояснення вони, як правило, раціональні. І тому ось ці цифри, які оприлюднювали по Твіттеру, що брехня поширюється в 6 разів швидше, чим правда, їх, в принципі, можна екстраполювати на всі інші соціальні мережі. Тому що дійсно для того, щоб погасити будь-яку хвилю, потрібно прикладати в рази більше зусиль і плодити більше контенту, ніж відповідно це потрібно для того, щоб сформувати хвилю. Що з цим всім робити? Да? Тобто ми розуміємо, що цей механізм не ідеальний, окей, ну. Це інструмент для того, щоб маніпулювати, для того, щоб направляти людей думати в тому напрямку і мислити в тому напрямку, який бажаний автором контенту. Да? І нам треба пам'ятати, що ми повинні від цього захищатися. І це як про критичне мислення, так і про те, щоб аналізувати, що ми перепощуємо, що ми публікуємо там в сторіс. Да? Я б ще хотіла, задавала таке питання Оксані, а ми бачимо там, да, якась подія, не знаю, там Ізюм, Буча, ми заходимо в сторіс в Інстаграм і бачимо там мільйон моїх друзів, постать одне і те ж. Чи має це якийсь ефект? Можливо, це не має ефекту, да? Тобто проаналізуєте, хто у вас в друзях, чи це дійсно ті люди, які не бачили цих новин, да? Тобто якщо у вас в друзях в основному іноземна аудиторія, да, можливо, це там черговий перепост емоційних новин буде мати сенс. І знову ж таки, можливо, слід почистити також там телеграм-канали або інші підписки в соцмережах, які ми використовуєтесь, тому що ось недавно, наприклад, такі мікрокейс, була новина в одному каналі про те, що в якомусь там регіоні України був великий вибух, і все. І буквально там через 1-1.5 хвилини в іншому каналі, який більш такі надійні новини має, ця сама новина, але з припискою, що жертв немає. Да? І якби все, ну, все однаково, але є нюанс. Да? Тобто в першому випадку у мене, як у багатьох людей, читачів, виникає хвилювання, чим воно мені допоможе діяти, ну, мабуть, нічим. Тому трошки нам всім треба слідкувати за тим, який контент ми споживаємо, тому що це дуже гарний інструмент маніпуляції нашими настроями, нашою поведінкою, всім іншим. Крім того, що, звісно, бути медіаграмотними, розуміти, що за джерело інформації і так далі, треба завжди за продуктами, за технологіями бачити людей. За кампаніями, за всім. Це все люди. Ми говоримо мета, але що таке мета? Немає такої сутності мета, яка приймає якісь рішення. Це люди приймають рішення. Коли ти цю структуру розумієш, то набагато простіше вже і розбиратися із фейками, і з джерелами, і з політиками, і розуміти, чому Фейсбук, чи Інстаграм, чи Тікток поводить себе саме так, як кампанія, а не інакше. До книг. Ugly Truth. The Ugly Truth. Така гарна книга, написана журналістками-розслідувачками про історію поневірянь Фейсбука як кампанії в останні років 5 чи вже 6, починаючи від скандалу із Cambridge Analytica на виборах попередніх в США. Дуже живо написана. Це, по суті, така книга, яка виросла із розслідувань у Bloomberg, здається, вони працюють. Рекомендую якраз для того, щоб трошки краще розуміти, що таке Фейсбук, та, чим він є, чим він не являється, як це працює всередині. Там описані прям конкретні історії, коли в них там великі проблеми там, із цими історіями з виборами, як всередині кампанія люди реагували на ці рішення, як вони самі приймали неправильні рішення, десь проявляли якісь там малодуші, десь недооцінили масштаб проблеми. Всі смертні і помилялись і будуть помилятись люди в Фейсбуці. А як це все влаштовано у них, рекомендую ось таку книжку «Ugly Truth».
з Марком Цукербергом на обкладинці. Авторки Шіра Френкель і Сесілія Канг. Я порекомендую книгу, яку зараз читаю, «Nudge». Два автори, володар Нобелівської премії і також володар Holbrooke Prize, whatever it means, Річард Талер та Кас Санстайн. Вони є авторами лібертаріанського патерналізму. І ось що цікаво, на перших же сторінках є такий цікавий термін як choice architect, да? І це, власне, те, про що ми сьогодні трохи й говорили. Архітектор вибору, тобто ті алгоритми, які нам щось підсовують, автори контенту, які нам підсовуються в соціальних мережах, є таким ось архітектором наших виборів. Ми сприймаємо інформацію так, як іноді хочеться цим авторам, і важливо, знову ж таки, критично мислити, аналізувати і... Про це і багато інших корисних речей йдеться в цій книзі. Рекомендую. Українською мовою «Поштовх», здається, називається. Я хочу докинути з суто технічної точки зору, тому що ми сьогодні багато говорили або зачіпали тему, що соцмережі розганяють те, що емоційне, те, що деструктивне, те, що шокуюче. Це не тому, що хтось спеціально це робить, а тому, що люди на це так реагують, і тому алгоритми на цьому вчаться. Це по-перше. По-друге, Оля, звертаючись до того, що ти тільки що розказали, це означає, що коли ми даємо, щось прямо так максимально провокативно, коли ми даємо наш алгоритм соцмереж керувати нашим вибором, то ми тим самим даємо суспільній думці право вибирати за нас. Тому що саме це керує алгоритмами, які нам підсовують або контент або якусь штуку. Тому прямо, я ж кажу, максимально провокативно. Кожен раз, коли ми це робимо і на це погоджуємося, ми втрачаємо свою індивідуальність. А щодо книжок, поки Андрій знайшов кота і пробує його тримати на місці. Давайте я познайомлю, просто цей товариш завжди залітає до мене на всі дзвінки. Це Оскар. Це наш секретний учасник, який інколи залітає в кадр, який інколи гасає поза кадром. Він до мене на всі дзвінки підключається, мій бізнес-кет. Прям чів бізнес-кет, мені здається. Чів, точно, C-level. Книгу, яку я хочу порекомендувати, це «Війна у 140 ознаках. Як соціальні медіа змінюють конфлікт у 21 столітті». Девід Патрік Ракос. Єдине, що існує український переклад, але він дуже-не дуже. Там прям, ну, дуже-не дуже. Тому спробуйте почитати в оригіналі. Класно, проте воно написано до нашої повномасштабної війни. Воно написано там у 17-му чи 18-му році. Але нічого не помінялося. Навпаки, стало тільки цікавіше і глибше десь. Ставте колокольчики, ставте лайки, підписуйтесь на канали і подкаст. І пишіть нам коментарі.